початися засідання Верховної Ради. Сьогодні у депутатів має бути плідний день, як, власне, і весь тиждень. Планують відмовитися від позаблокового статусу України та, щонайперше, ухвалити бюджет на наступний рік. Проект головного кошторису України розглядатимуть у четвер. Сьогодні ж його має представити уряд. Яким має бути бюджет 2015-го і чого нам чекати наступного року? Напередодні говорили у студії «Свободи слова». Бюджет 2015 на розсуд депутатів сьогодні представлять його проект. А напередодні в студії «Свобода слова» урядовці та політики розповіли, що може чекати на українців наступного року. Міністр економічного розвитку Айварас Абромавічус відкрив амбітні цілі. У 2016-му країна має вийти на новий рівень. За два роки увійти у топ-50 країн по легкості ведення бізнесу. Але зараз треба стабілізувати ситуацію. У парламент вже подали перші законопроекти, які стосуються дерегуляції, приватизації та держзакупівель. Як ви знаєте, там около 10 мільярдів доларів державних закупок, вони проходять не зовсім по прозрачній схемі, не зовсім ефективно, тому будемо переходити к електронним закупкам, увеличиться прозрачність. Міністр соціальної політики Павло Розенко теж не приховував, цьогорічний бюджет буде непростий. Ні, пенсії та стипендії не скасують, допомогу на дітей не зменшать, пенсійний вік не підвищить. Але схеми отримання пільг переглянуть. Ми прив'яжемо в тому числі пільгу на житлово-комунальну послугу до доходу людини. І вже не буде так, що почесний там пенсіонер чи почесна людина, яка має зарплату 15-20 тисяч гривень, вона не буде платити за житлово-комунальних послуг. Народний депутат України блоку Петра Порошенка Оксана Продан у парламенті сподівається, уряд представить виважені зміни до податкового кодексу. В Україні сьогодні 5 мільйонів людей працюють в тіні. Вийдуть звідти, якщо будуть посильні і зрозумілі податки. Я сподіваюся, завтра або в четвер ми проголосуємо відміну спецрахунків по ПДВ. І це є обов'язкова умова всіх фракцій, які є в коаліції, про голосування за бюджет наступного року. Так само я сподіваюся, що ми проголосуємо на цьому тижні податковий компроміс, якого чекає весь майбутній легальний бізнес. Представник опозиційного блоку Олександр Вілкул політику сьогоднішньої влади критикує. Мовляв, соціальні виплати урізає, кредити набирає. У правительства, по большому счету, є зараз два пути. Перший путь – це обеспечить экономический рост, обеспечить рост промышленности. Второй путь – это пытаться взять в кредиты, урезать максимально все социальные льготы. Практически переложить свою там безответственность и свой непрофессионализм абсолютный на плечи простых людей. Та эксперты вважають, часу на довгі дискуссии Украины уже немає. Времени на раскачку у страны абсолютно нет. Либо мы скатимся в пучину разрухи, и с вытекающим отсюда дефолтом, либо придется принимать крайне непопулистский бюджет. Страдать будуть всі. 60% глядачів у студії теж вважають, для проведення реформ бюджет треба ухвалити якнайшвидше. Олеся Комарницька, «Факти», ICTV.